Бурхливі потоки у руслах річок сьогодні заполонили мережу. Першою пішла під воду частина дороги Мукачево-Рогатин у межах села Білин. Також вода дісталася до кількох урочищ, серед яких Долинка та Крива. Фіксується перелив нижче Рахова, це село Костелівка, вище Рахова, Богдан. Також відповідні є питання по Ясіню. Обмежено рух з двох боків Ясіня, обмежено рух поліції у Богдані і обмежується відповідно і знизу у Костелівки. Для чого робиться? Щоб не допустити транспорт, який може, не знаючи, не розуміючи, попасти у паводки води, наробити проблем, собі життя, здоров'я, безпека. Унаслідок інтенсивних опадів та підняття ґрунтових вод відбулось підтоплення 10 дворогосподарств та 40 підвальних приміщень у селищі Ясіня. Окрім цього, відбувся перелив через автошлях місцевого значення на вулиці Миру. Протяжність переливу 70 метрів. На місцях працюють фахівці місцевого державного пожежно-рятувального поста. Залучено 2 одиниці техніки, 2 мотопомпи та 8 рятувальників. У 4 населених пунктах Рахівського району – це саме Ясіня, Костелівка, Білин та Кваси. Тут рух автотранспорту призупинено, тож поки перелив не зійде самопливом, рухатися автівкам там не дозволено. Звертаємося до водіїв на перший час, поки там існує перелив через дорожнє полотно, утриматися від поїздок території Рахівського району і спланувати їх на іншим чином. Найближчим часом синоптики нам прогнозують дощі, однак таких критичних рівнів по Рахівському району ми вже не очікуємо. За прогнозами басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, наразі знаходяться річки на другому ступені захисту, тобто третього вони ще не дійшли. Ситуація не критична, вона стабільна. Негода вирує і на Прикарпатті. Дощі та зливи розмили майже 74 кілометри берегів, зруйнували і пошкодили приблизно 8 кілометрів берегоукріплень. Негода зруйнувала 10 кілометрів дамб, 1 водозабір, 11 автомобільних мостів, так у селі Лісний Хлібичин. Негода затопила житлові будинки місцевих мешканців. На відео потрапив момент, як поліцейські рятують місцевих і тварин затоплених будинків. Також відомо про 3 загиблих у селі Дземброня. Літня жінка впала у бурхливий потічок і потонула, а у Яблуниці в річку злетів автомобіль. Водій і пасажирка потонули.